Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав дитячий будинок сімейного типу «Милосердя» у селі Деменки на Полтавщині. Цим будинком вже понад 10 років опікується монахиня згромадження Святого Вікентія. Оце для мене світлий час, хай Бог вас ще до нагородить. Здоров'я, ласка, мені ще дить. На Божій ниві працю важу, хай Господь благословить. Росте гілочка Христової лози. Будь сестри багато раз могли пересвідчитись в правдивості тих слів. Каже Христос, без мене ви нічого не можете робити. Без Христа, дорогі сестри, мабуть, те велике діло милосердя, виховання ваших діточок, ви би ніколи не могли зробити, якби не ви не жили глибоким духовним життям. Христос є присутній у тілі своєї церкви, своїх учнів. А те тіло творите ви. Дім Милосердя заснований 2008 року, однак протягом 5 років монахині збирали кошти та робили ремонт, зокрема завдяки жертводавцям з Канади та Італії. У 2012 році сестри згромадження Святого Вікентія прийняли першу дитину, згодом ще п'ятеро. Стараємося, щоб дітей виховати в християнському дусі. Стараємося, щоб ми знайшли своє місце в цьому житті, щоб трошки могли змінити нехти по свідацтві батьків. До слова, найстарша вихованиця Дому Милосердя, 18-річна Кіра, професійно займається спортом та є багаторазовою призеркою з армреслінгу. Планується займатися, здобувати нові перемоги на честь України, щоб і хочу поважати кожному українцю і українці, щоб закінчилася війна і настав мир. Максима, дякую, дякую. Держи. Дякую. Прошу. Дякую.